по-новому шумляться. Соловіна, Барвінкова, колосиста на віки, українська рідну мову. Дар мені дали батьки. Берегти її, плекати, буду всюди, і увесь час. Бо єдина, як та мати, мова кожного із нас. Ой, яка чудова українська мова. Не загинула вона в течії віків. Мова солов'їна, мова військова, рідного народу і моїх батьків. Мова моя українська, батьківська, материнська, з кров'ю моєю змішана і аж до скону залишена в серці моїй.